Незважаючи на погоду, календарна весна продовжується, і сьогодні ми продовжимо вивчати німецьку мову. Мене звати Анна, і сьогодні ми вивчимо нову фразу. Der Frühlingsduft – весняний аромат або запах весни. Der Frühlingsduft – весняний аромат або запах весни. Весна – це не пора року, а стан душі. Нехай в вашій душі завжди буде весна.